Благослови, мати, весну зустрічати. За Василем Скуратівським. Не випадково у давнину наші пращури пов'язували з весною і новолітування. Саме в березні вони відзначали Новий рік. Тільки-но левади звільнялися від снігу і починали тужавіти земля, дітлахи зверталися до своїх неньок. Благослови, мати, весну зустрічати! Матері й бабусі випікали для дітей та онуків смаковите печиво у формі жайворонків. Хлопчики й дівчатка, тримаючи в руках символічного птаха, вибігали на околицю села, щоб закликати в гості красну весну. Ставши в шеренгу, вони виспівували: «Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки». Невдовзі, як природа одягалася в буй зелень, починали готуватися до веснянок і гаївок. Переважно їх справляли в квітні або травні. Це залежало від того, якою була весна – ранньою чи пізньою. У кожному селі до цих дійств готувалися з особливою ретельністю. Нерідко весняні обряди тривали кілька днів. На розлогій луці дівчатка водили хороводи, співали пісень. Серед найцікавіших дійств були забавні сценки кривого танцю, а ми просо сіяли, мак, занадився журавель до бабиних конопель та інші. Веснянки та гаївки починалися і закінчувалися масовим хороводом. Узявшися за руки, дівчата робили два великі кола. Посередині, заквітчена зеленню і першими весняними квітами, стояла весняночка. В деяких районах її називали подоляночкою. Дівчинка то вставала, то присідала. Присутні зверталися до неї: «Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти нам, весно, принесла?» Весняночка або подоляночка відповідала: «Принесла я вам літечко, щоб родилось житечко, ще й червоні квіточки, щоб квітчалися діточки».